Гарбузова фотозона. У Коломиї облаштували осінню локацію для світлин. Це ініціатива та праця місцевого підприємця. Для облаштування фотозони Андрій Осачук використав понад 10 сортів гарбузів, загальна вага яких – 6 тонн. Також на масштабній фотозоні є ретро-транспорт, автомобіль «Сітроен» та мопед 70-х років. Ввечері фотозона освітлюється. Тут встановлено 150 лампочок. Локація фотозони – Коломийська 100-метрівка, алея Сакур – біля відділення пошти.